прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Рашисти наразі намагаються просувати свої сили у напрямку Гуляйполя і населених пунктів, що на кордоні з Донецькою областю. Та наші захисники обороняються, а в певних місцях завдають нищівного контрудару. На інших тимчасово окупованих територіях противник укріплюється, групує свої підрозділи для того, аби і далі ганебно обстрілювати міста та села області. Загарбники вели обстріли із застосуванням літака Су-34, танку, реактивної системи залпового вогню «Град», ствольної артилерії, 120-мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів за наступними напрямками – Оріхів, Новоандріївка, Времівка, Темерівка, Павлівка, Чарівне, Червоне, Мала Такмачка, Новоданилівка, Ольгівське, Гуляйпільське, Новоселівка, Залізничне, Новомиколаївка, Успенівка та Кам'янське. Внаслідок обстрілів Оріхова двоє загиблих, а в селі Петрівка Васильівського району під час робіт у полі на ворожій міні підірвався і загинув тракторист. Терористи вже за класичною для них схемою нищать міста, села, викрадають та залякують людей. Так рашисти вивезли в невідомому напрямку трьох чоловіків із Бердянська, Мелітополя та Мирного. Обікравши філію сільгосптовариства у Кам'янці-Дніпровській, окупанти вивезли 61 тонну пшениці та інше майно. Очевидно, мародерство і терор – це єдине, в чому дійсно вправна армія РФ. Протягом минулої доби наші воїни знищили 12 осіб особового складу противника, 7 поранили, знищено 8 танків, 3 бойових броньованих машини, 1 БМП захоплено, знищено 2 безпілотники «Орлан-10» та 2 одиниці автомобільної техніки. У селі Якимівка патріоти руху опору підірвали залізничний міст, який був одним з основних артерій постачання озброєння та палива для техніки окупантів з Криму до Мелітополя. Для безпеки та стабільності працівники «Запоріжгазу» продовжують роботу з модернізації газових мереж. Фахівці здійснюють заміну старих шафових регуляторних пунктів на нові. Один забезпечує безперебійне газопостачання до більш ніж 1000 споживачів. В критичних ситуаціях такі шахові пункти запобігатимуть витокам газу завдяки сучасній автоматиці. Також люди будуть захищені від стрибків тиску газу в мережах. Такі ШГРП регулюють, знижують та підтримують в стабільному стані тиск газу в мережах споживачів. Від роботи таких ШГРП залежить робота газових плиток, колонок у будівлях споживачів. Аби попередити витоки газу, мережі на постійному обстеженні. А з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну роботи побільшало у рази. В умовах війни «Запоріжгаз» працює цілодобово і без вихідних, кажуть фахівці. Відновлюємо газопостачання майже під обстрілами. Іноді доводиться ремонтувати один той самий газопровід 3 рази і навіть більше. Наші бригади постійно чергують і одразу після того, як стався обстріл, влучили або снаряди, або осколки снарядів у газопроводи, ми одразу виїжджаємо для ремонту. У будинку по вулиці Сержанта Медведєва, де у серпні минулого року спалахнула масштабна пожежа, почали відновлювати квартири. Так, після руйнування покрівлі вогнем та водою постраждало понад 20 помешкань та всі під'їзди. На якому етапі роботи нині – далі у сюжеті. 2 серпня минулого року у цьому будинку на вулиці Сержанта Медведєва 7 спалахнула пожежа. Полум'я охопило 450 квадратних метрів покрівлі. Горів увесь дерев'яний дах. Внаслідок займання та його ліквідації частково було зруйновано 21 квартиру. Мешканців відселили до гуртожитків, а тут розпочали ремонт. Спочатку відновили покрівлю, а зараз черга дійшла і до помешкань.
Внаслідок пожежі, внаслідок, верніше, тушіння пожежі, да, було пролито все водою з 4-го по 1-й поверх, тому замокли всі стіни, підлоги, перекриття, десь повалювалася штукатурка і так далі. Роботи передбачаються оздоблювальні, ремонт стін, підлог, заміна деяких вікон, ремонт перекриттів. Ремонт розпочали із першого під'їзду. Тут потребують відновлення майже всі квартири. Будуть шпалери, будуть замінені підлоги на ламінат. Там, де треба кафель, це на кухні, туалет, ванна. З кожним жильцем узгоджуємо, тому що, ну, наприклад, кафель, там комусь такий, комусь такий, ми согласовуємо. Наразі кафель закупили, вже приступили до монтажу. Наразі тут працює дві будівельні бригади у перших двох помешканнях на 4-му поверсі. Стіни вже підготовлені під укладку кафеля влагостойким гіпсокартоном. Він виложений в уровень. І все. Клеюшок пліточний. Просто клеїться на смесь. Предварительно обработано смесью влагостойкой. На ремонт однієї квартири необхідно 1,5-2 місяці. Було б швидше, кажуть підрядники. Втім, через війну виникають труднощі з доставкою будівельних матеріалів. Крім того, вибір став менший, а ціна – вища – на 30%. Вартість ремонту одного помешкання складає від 100 до 200 тисяч гривень. Та попри все, у бюджет обіцяють вкладуться. Чого не скажеш про терміни. Загальна вартість робіт, згідно договору підряду, 10,5 мільйонів гривень. Передбачається 9 місяців на виконання цих робіт. Це згідно проєктної документації, яка, да, розробляється, все вираховується. Але ж ми знаємо, яка зараз ситуація, тому термін цей може бути недотриманий. У зазначену суму входить також ремонт всіх під'їздів із заміною вікон. Але коли до них дійдуть руки, також важко сказати. Однак є надія, що мешканці принаймні 5 квартир повернуться до своїх домівок наприкінці цього року. Маргарита Компанієць, Ігор Бахіркін, ТВ5. На обліку в обласному центрі зайнятості знаходяться майже 14 тисяч осіб. Торік їх було 17 тисяч. Люди з тимчасово окупованих територій не можуть звернутися до центрів, але стати на облік можна і за допомогою додатку «Дія» через чат-бот Державного центру зайнятості або ж через електронну пошту, кажуть у центрі. Виплати нараховуються без затримок. Ми за квітень місяць на сьогоднішній день працевлаштували майже 700 людей. Це при всьому при тому, що 2/3 області окуповано, але тим не менш ми працевлаштовуємо і на окупованих територіях. Це в основному сільськогосподарські роботи в місті Запоріжжі і де тільки можливо, щоб люди мали роботу, мали можливість заробляти і жити. По-друге, у нас є вакансії сьогодні. Порівняно з березнем і з лютим, вони, кількість їх збільшується. От на сьогоднішній день їх 726. Вакансії на 1000 менше, ніж було торік. Але ринок праці продовжує нарощувати темпи і приймати на облік та працевлаштовувати громадян. Також у центрах зайнятості нагадали про державну програму допомоги. Якщо підприємство-виробник знаходиться на простої, ми можемо компенсувати заробітну плату працівникам, а у розмірі не вище за мінімальний прожитковий мінімум. Невисокий розмір – 2481 гривня, але ж він є. І сьогодні ми таким чином працюємо з нашим автомобільним заводом. Майже 600 чоловік отримує від нас компенсацію заробітної плати. І ще 6 підприємств в області. Я вважаю, що роботодавцям, бо тут треба бути більш активними і наполегливими. Поки ще ми можемо щось встигнути зробити до тих пір, поки ця програма не буде призупинена. Щодня вагомий внесок у перемогу роблять, зокрема, волонтери, до яких долучаються все більше відомих вітчизняних організацій та компаній. Зокрема, український бренд жіночого одягу «Вовк» започаткував благодійну акцію для переселенок. Відтак, кожна українка, яка змушена була тікати від війни, може безкоштовно обрати у мережі цих магазинів якісний одяг, розповідає Маргарита Компанієць.
За даними міжнародної організації з міграції, від початку повномасштабної війни в Україні понад 7 мільйонів українців стали вимушеними переселенцями. 60% з них – жінки. Щоб підтримати цих українок, відомий вітчизняний бренд одягу «Вовк» запустив благодійну акцію. В її межах кожна, хто має відповідний статус, може отримати до 5 позицій одягу безкоштовно. У нас є окрема стійка, окремий товар, котрий може прийти кожна дівчина, кожна жінка і вибрати те, що їй до вподоби, якщо і вона, в принципі, цього потребує. З собою потрібно мати або лише документ переселенця, або свій паспорт, що, в принципі, показує, де людина жила до цього. Також ми запустили знижку по всій мережі і в інтернет-магазині 20% на все, щоб кожна могла купити собі те, що вона, в принципі, потребує. Благодійна акція наразі діє у Дніпрі, Полтаві та Запоріжжі. У нашому місті студія бренду знаходиться у торговому центрі «Сіті Мол», що по вулиці Запорізькій в Олександрівському районі. Від асортименту тут розбігаються очі. Зараз у нас в наявності порядку 700 товарів для вимушених переселенців. У нас є спіднички, є комбінезони, є ковтинки, є тепленькі, є більш щось легке, щось цікавеньке, яскравеньке. Вчора ми віддали 100 позицій, сьогодні, можливо, віддамо ще більше. Люди цікавляться, люди приходять, тому ми вас запрошуємо, приходьте, одягайте наші красиві речі. Обрати собі будь-яку річ, незалежно від розміру, віку та фасону, зможе кожна українка, що вимушена була покинути рідну домівку через російську агресію. У нас в наявності є розмірна сітка від XS до 2XL, і ми можемо підібрати речі як дівчинські, так і жінці. Скористатися можливістю обрати собі якісний одяг безкоштовно вирішила і переселенка з міста Пологи Інна. Разом із донькою вона втекла від війни до Запоріжжя. Жінка ледь стримує сльози і дякує за підтримку. Так, огромне спасибо вам, да, і собі прикупила, і дочуньки. Дуже раді. Большое вам огромніше спасибо, храни вас Бог всіх. Взяли комбінезончик собі взяла, малой штаніки з кофточкою. Устали від гуманітара, звісно, огромніше спасибо, щоб якісь краски хоч нести. Цією акцією благодійна діяльність українського бренду жіночого одягу «Вовк» не обмежується. Окрім вимушено переміщених осіб, вони взялися одягати і наших захисників. Ми почали шити як волонтери розгрузки плитконосці. Ми шили на замовлені держави і також ми шили, в принципі, і на продаж. Як волонтери ми шили світшоти, балаклави, шапки, теплі куртки та навіть теплі ковдри. І спочатку, коли все те, що було підходящого розміру та кольору, ми також роздали. Якщо ви також покинули всі свої речі вдома і врятувалися від окупаційної навали, приходьте до запорізької студії «Вовк» і оберіть собі одяг до душі. Нехай ця весна запам'ятається вам не лише вибухами та розрухою, а й яскравими кольорами і барвами. Адже світло завжди перемагає темряву. Маргарита Компанієць, Дмитро Демидов, ТВ5. Напружена ситуація залишається в Енергодарі. Окупанти продовжують тиснути на місцеву владу та викрадати її представників та проукраїнських активістів. Тому голова Енергодара разом з іншими держслужбовцями забезпечуватиме життєдіяльність міста, знаходячись в обласному центрі. Ситуація в Енергодарі напружена, тому що вже майже 2 місяці територія міста знаходиться під окупацією. Шалений тиск здійснюється на органи місцевого самоврядування, на керівників підприємств комунальної сфери, освіти, директорів шкіл. І цей тиск він посилюється з кожним днем. Тому задля безпечного керування і управління процесами міста було прийнято рішення головою цивільної військової адміністрації Запорізької області щодо знаходження мене саме в Запоріжжі. Є інформація, що активістів та волонтерів, ті, які висловлюють свою проукраїнську позицію активно і в голос, символіка України ходять по місту, їх забирають, відвозять невідому напрямку і потім дехто з них, звичайно, що повертається, а по деяких ми, наприклад, як про Івана Гнатовича Самедюка, першого заступника міського голови, ми вже 5-10 днів не знаємо, де він, живий, здоровий. От, окупанти його утримують 5-10 днів вже. Необхідно покращити гуманітарний стан та налагодити роботу комунальних підприємств в Енергодарі. За словами міського голови, незважаючи на тимчасову окупацію, українська влада контролює процеси в місті.
Основна мета – це забезпечення життєдіяльності міста і спокою в місті, наскільки це можливо. Це гуманітарна складова, безумовно, це продовольча, ліки, це складова стосовно евакуації мирного населення, яке бажає евакуватися з тимчасово окупованих територій. Це безпечна та стабільна робота комунальних підприємств та закладів і фінансування згідно законодавства України. Ну, впродовж більше ніж 2 місяців ситуація в Енергодарі залишається під контроль на українській владі, незважаючи на те, що саме окупанти там таку активну діяльність розвели. Підтримки з боку окупантів, з боку місцевих мешканців, вона мінімальна і ніякі контролюючі ключові позиції не здані. От, ситуація складна, але, незважаючи на все, заробітна плата виплачується згідно українським законодавством. Всі підприємства працюють згідно законів України. Учнів мелітопольських шкіл переведуть на наступний навчальний рік, а випускникам вишів видадуть дипломи. Про це у відеозверненні сказав міський голова Мелітополя Іван Федоров. Вже 2 місяці місто перебуває в окупації. У таких умовах забезпечити нормальну життєдіяльність усіх структур складно. Втім, поступово проблеми вирішують. Зокрема, щодо виплати зарплат працівникам місцевих навчальних закладів. Що касається роботи наших мелітопольських вузів. Таврический агротехнологический университет уже перерегистрирован на подконтрольное правительство Украины территории, и в ближайшую неделю все сотрудники вуза получат заработные платы. Такая же процедура будет сделана и с Мелитопольским государственным педагогическим университетом. Всі інші працівники бюджетної сфери також отримують заробітну плату, звичайно, крім колаборантів. Загальна ж ситуація у Мелітополі залишається складною. Зокрема, працівники Укрпошти намагалися відкрити відділення, щоб виплатити пенсії, але окупанти завадили. Рашисти спричинили тотальне безробіття у місті, а їхнє мародерство ставить під загрозу цьогорічний врожай. Продовжуються грабежі. Грабежі нашого імущества, але вони перейшли на наступну стадію. Масово вивозять зерно із елеватора і з таков наших фермерів. Звісно ж, осінню були проведені посівні роботи, і літом буде убиратися урожай. Но самый большой вопрос, ким буде убиратися. Якщо вони також украдуть зерно, як його ворують зараз, то це дійсно є угроза голоду на наших територіях. За 60 днів російські варвари повернули Мелітополь на 30 років назад, підкреслив міський голова. Але запевнив, тимчасова окупація скоро закінчиться і місто швидко поверне сучасне європейське обличчя. Покинув у квартирі, знаючи, що на 4 лапи чекає голодна смерть. У Запоріжжі собака місяць прожила без їжі та води. Горе-господар поїхав, але, на щастя, знайшлися невайдужі, які врятували її. Хвостата вкрай виснажена, на реабілітацію піде не один тиждень. Нині красуня-вівчарка шукає люблячих господарів. Маргарита Щербина розповість, як допомогти. Ну, все мне говорят, что это овчарка. Я думаю, она переводочек овчарки. Хотя, может быть, когда ее откормить, она будет совсем другой, красивой и все остальное. Хотя она и сейчас красивая. Сам поїхав, а собаку залишив. Як розповіли місцеві мешканці, власник цієї красуні був студентом-іноземцем. І коли почалась війна, вочевидь, вирішив повернутися додому. Хвостату, втім, залишив під замком в орендованій квартирі. Як мені об'яснили сусіди, що... Он уехал, а собаку бросил в квартире. Она сидела тихо больше месяца, и чисто случайно пришел хозяин квартиры и выпустил собаку. Вот так вот она появилась во дворе. Ориентировочно ей 4 годика. Это не то, что он вчера ей кто-то отдал ему эту собаку, или он только взял и он сразу ее выкинул. Как он уехал, оставил, зная, что ее ждет в квартире. Голодна, мучительна смерть. Вона вже доросла та, здається, ледве не вперше йде на прогулянку, яка триває більше 10 хвилин. Лілія розповіла, господар не давав їй гуляти довше. Ніколи не відпускав з повідця. Ноги ще погано слухаються її, але собака як може старається тримати рівновагу. При нормі у 35-40 кілограмів ця 4-лапа важить близько 15. Он ее далеко не выгуливал. Они в основном так возле дома, там 5 минут туда, 5 минут назад. Она такая счастливая, ходит, нюхает, очень активно со всеми общается, не агрессивная ни на других собак, ни на котиков.
Травка надо, цветочки надо, все надо. Ну, жизнерадостный ребенок такой. Попереду у дівчинки огляд ветеринара та лікування. Вже зараз можна сказати, що реабілітація та набір здорової ваги триватиме не один місяць. Я думаю, місяця два точно у нас уйде. Тому будемо намагатися все зробити правильно, не спішити. Кормимо маленькими порціями, определеним кормом. Собаці шукають люблячих та відповідальних господарів. Вона має добрий та веселий характер, знає команди, зовсім не агресивна та любить гратися. Але головне, щоб нові власники ніколи більше її не покинули. Дізнатися про те, як взяти вівчарку до родини, а також допомогти зоозахисникам купити необхідні медикаменти та спеціальний лікувальний корм, можна за реквізитами, вказаними на екрані. Маргарита Щербина, Ігор Бахіркін, ТВ5. Молодь компанії «Медінвест» продовжує допомагати медзакладам. Працівники комбінату «Запоріжсталь» передали гуманітарну допомогу військовому шпиталю. З початку війни це вже не перша партія необхідного, яку привезли представники металургійного підприємства. Цього разу доставили одяг, перев'язочні матеріали та медикаменти. Мы с ними сотрудничаем с начала войны. Это наш уже третий сюда приезд. У нас налажен личный контакт, поэтому они нам направляют постоянные запросы. Все это молодежная организация комбината «Запоросталь» на протяжении двух недель собирала, скомплектовала, все подготовила и сегодня передали. У шпиталі кажуть, нагальні потреби закладу спрогнозувати доволі складно. Тож оперативно реагують на запити небайдужі запоріжці. Ми орієнтуємося, вже підстосовуємося під ситуацію, яка відбувається, і наразі, якщо щось нагально потрібне, чого в нас немає, ми тоді звертаємося за допомогою. Хочу виразити велику подяку молодіжній організації «Запоріжсталь» за надану гуманітарну допомогу, та й взагалі всім небайдужим, хто приєднався до нас у цей складний час, хто допомагає ліками, хто допомагає медикаментами, одягом. Я вам дуже вдячний, маю велику надію, що в найближчі дні ми переможемо і на все буде добре. Допомога Збройним силам України від комбінату «Запоріжсталь» надходить системно. Про це повідомив генеральний директор металургійного підприємства Олександр Мироненко у національному телемарафоні. Зокрема, на потреби армії України із Запоріжжя передали вже 60 одиниць техніки, допомагає «Медінвест» із захисною амуніцією. На підприємствах «Медінвесту» налагоджено вироблення захисних пластин для бронежилетів. Вже понад 20 тисяч пластин передано до Збройних сил. Це додаткова допомога до тих 90 тисяч бронежилетів, які закуплені компанією «Медінвест». Опікується підприємство і гуманітарними потребами вимушених переселенців. Для них у місті працює центр реінтеграції. Також діє потужний центр координації гуманітарної місії «Медінвест». Сьогодні у нас знаковий день. Сьогодні ми зробили 230 тисяч наборів. Це від початку роботи цього хабу. Це 230 тисяч продуктових наборів, які були зібрані в Запоріжжі та надіслані до міст, де присутні підприємства компанії «Медінвест». Це до Авдіївки, до Покровська, до Кривого Рогу, куди зараз їде дуже багато херсонців, які евакуюються з міста від російської окупації. Питанням повоєнної відбудови країни потрібно замислюватись вже сьогодні. Тож на «Запоріжсталі» розглядають можливості випуску нових видів прокату, що використовуються у будівництві. До війни таку продукцію виготовляли металургійні підприємства Маріуполя. Зараз ми розглядаємо можливість у нас тут в Запоріжжі розпочати виробництво на наших потужностях цього листа і також надавати допомогу відновленню інфраструктурних об'єктів. Також дивимося, як ще ми можемо в кооперації з іншими виробничими активами групи «Медінвест» виробляти нові види продукції, які до цього не виробляли, які будуть допомагати відновлювати нашу країну. Це і сортовий прокат, це і листи, як я вже казав, та інші види продукції. Тобто ми зараз дивимося, що нового ми можемо запропонувати для того, щоб відновлення країни було швидше. Дім – це Україна. Останнім часом ті, хто через війну змушений був виїхати за кордон, все частіше повертаються на батьківщину. Одна з таких і героїня нашого сюжету – Анастасія. Понад місяць дівчина перебувала у Польщі, втім серце рвалося у Запоріжжя. Після повернення додому з нею поспілкувалась наша Поліна Гавловська.
покинути рідну домівку через війну та поїхати до іншої країни, але залишатись серцем вдома. Через це довелось пройти нашій героїні. Знайомтесь, Анастасія, майстриня манікюру та власниця студії «Ідеал Нейлз». Я до конца не понимала масштабов происходящего в Украине, вот эти вот события, которые будут. И было очень страшно, была паника из-за того, что ты не знаешь, что тебя ждет. На фоне вот этого всего страха, на фоне паники, и было принято решение поехать. Рішення довелось ухвалювати швидко та без вагань, а дорога виявилась складною. Ми їхали на евакуаційному поїзді, коли їх тільки-тільки запустили. Було дуже багато людей, було дуже багато животних, діток. Дуже велике кількість їхало в одному купе. В нашому купе їхало 15 чоловік. Настя не з тих, хто може полишити свого домашнього улюбленця. Тож маленький песик Мартін відправився до Польщі разом з господаркою. Тобто після того, як ми пересекли границю, доїхали до міста Люблін, ми ще там 2 години їхали на машині до міста Лоць. Ми знаходились там. Сидіти, склавши руки, Анастасія не вміє. З перших днів своєї вимушеної міграції почала шукати роботу за спеціальністю. І я опиралась на той сервіс, який оказує ми, тому я не змогла себе знайти там в качестві мастера. З нейл-індустрією не склалось, та дівчину це не зупинило. Я бачила, скільки людей приїжджає туди. І мені дуже хотілося допомогти нашим дівчатам там. Тому я знайшла себе в волонтерстві в польському центрі. Там був єдиний такий центр, він є зараз, функціонує. Там, де приймали українських дівчат, біженців. Зареєструвалась у штабі та почала волонтерити. Від місця проживання до самого штабу щодня добиралась по 45 хвилин. Більшість волонтерів там були поляками, тож з нашими українцями нерідко виникав мовний бар'єр. Поэтому, когда они слышали, что я с Украины, что я могу разговаривать на их языке, детки все бежали ко мне, там, тетя-волонтер, то есть я им помогала там, разобраться, где, что, куда, дальше направить. Історія тих, кому вдалося вирвати з найбільш гарячих точок, просто шокували, каже Настя. Було от 2 жінки, які з Ірпеня, їм 60+, да, от, возрастні. І вони розповідали історію, як вони кормили всю тероборону, когда стреляли, как они носили ребятам под пулями вот эту еду. Как они выжили, это вопрос. Пробула Анастасія у Польщі трохи більше місяця. На більше витримки не вистачило. Захотіла я вернуться по одной простой причине. Я хотела домой. Я хотела в свой город, я хотела в свою страну, я хотела в Украину всем сердцем, всей своей душой. Это мой дом. Де б ти не був, та як би моторошно чи саме не було на рідній землі, вдома завжди краще. Я видихнула. Вот это вот чувство, когда ты приезжаешь на свою землю, вот не зря говорят, да, что готовы там землю целовать, я выдохнула. У меня как будто с плеч вот упал вот этот какой-то тягар, как он там на русском будет. Поверненню Анастасії радіють не тільки клієнтки, а й усі працівники студії. Свою керівницю чекали з нетерпінням, бо всі вони вже справжня дружня родина. Просто кромешное счастье. Я, наверное, когда я заходила в студию, у меня было слышно еще с этажа, потому что я услышала голос, бежала, уже пищала от радости. Скучала очень сильно. Надихаються та налаштовуються на роботу у ще інтенсивнішому графіку. Поскольку ми свій ресурс втратили зараз тут на віддачу клієнтам, то Анастасія повернулася як такий заряд батарейки вот этого щастя, позитива, який все время нас відвлекає. Після повернення Насті студія запустила спеціальну програму для дівчат, яким довелося евакуюватись до Запоріжжя з місць, де активно ведуться бої. Есть такие девочки, которым необходимо сделать гигиенический маникюр, там, либо снять старое покрытие. Вы можете прийти к нам в студию, мы сделаем это абсолютно бесплатно. А также мы сделаем вам коррекцию бровей. То есть те услуги, которые можно получить в нашей студии, мы будем делать девушкам, которые этого требуют, бесплатно. Зараз до майстрів студії все частіше надходять запити на патріотичний манікюр. Від такої можливості не зміг втриматись і наш оператор Андрій. Звісно, манікюр у нього чоловічий. Просто наліпка з промовистою фразою, яку правильно закріпили. Що не зробиш, аби послати руський воєнний корабель? Що тобі подобається? Подобається. Які відчуття? Ну, патріотичні. 2 тижні Анастасія вже вдома, у Запоріжжі. Займається улюбленою справою та жодного разу не пошкодувала, що повернулась. Я считаю, что мое решение вернуться домой – это было самым лучшим решением и самым правильным решением для меня, потому что я здесь, в Украине, в Запорожье, я здесь живу.
Я здесь испытываю эмоции, я здесь чувствую, я здесь радуюсь, я здесь грущу, я здесь боюсь, но я делаю это в Украине. Не панікуйте, залишайтесь впевненими у нашій перемозі. Все буде Україна. Поліна Гавловська, Андрій Позняков, ТВ5. Програму «Пряма мова» дивіться одразу після випуску новин. Гість у студії Дмитро Орлов, міський голова Енергодара. Віримо в наших захисників, віримо в перемогу. Довіряйте інформації лише з офіційних джерел, бережіть себе та своїх близьких. Побачимося з вами вже о 17-й годині. Слава Україні!